Мистецтво лікування розпочинається з розуміння процесів, які відбуваються в організмі. Лікар-викладач Машковська Ірина Олександрівна. Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми починаємо розглядати патологію травної системи. На сьогоднішній лекції розглянемо патологію ротової порожнини і патологію стравоходу. В цій лекції розглядається етіологія і патогенез захворювань травної системи. Матеріал лекції тісно пов'язаний з вивченням клінічних дисциплін. Він є інтегрально професійно зорієнтований і є своєрідним містком між патофізіологією і клінічними дисциплінами. Згадаємо з фізіології, що травна поведінка регулюється харчовим центром, розташованим в гіпоталямусі, що складається з центру голоду і центру ситості. Збудження одного центру викликає рефлекторне гальмування іншого. Активність цих центрів регулюється хімічними сполуками, такими як глюкоза та мінеральні речовини, та нервовими імпульсами від рецепторів ротової порожнини та шлунка. Порушення активності цих центрів призводить до анорексії або булимії. Анорексія – це патологічний стан, що характеризується відсутністю апетиту та відчуття голоду, та навіть відразу до їжі. В результаті виникає анорексична аліментарна кахексія. Булимія – це посилення апетиту, посилення відчуття голоду, розвивається аліментарне загальне ожиріння. Недостатні стравлення – це патологічний стан, при якому система органів травлення не забезпечує засвоєння поживних речовин, які надходять в організм. Наслідок цього є розвиток голодування. В залежності від етіології розрізняють спадкову обумовлену і набуту недостатність травлення. Розглянемо етіологічні фактори недостатності травлення. Перше. Аліментарні або харчові фактори. Це прийом недоброякісної їжі, нерегулярний режим харчування, незбалансоване харчування та зловживання алкоголем. Друге – це фізичні фактори, іонізуюча радіація. Третє – це хімічні агенти, неорганічні та органічні сполуки. Четверте – біологічні фактори. Це бактерії, найчастіше це холерний вембріон, збудник дизентерії, черевного типу парати. Бактеріальні токсини, таких збудників, як сальмонелла, стафілококк, віруси, гельмінти. Органічні ураження – це враження аномалії органів травлення, післяопераційні стани і пухлини травної системи. Порушення нервової і гуморальної регуляції, психоемоційні порушення, психічні захворювання, пошкодження структур вегетативної нервової системи, рефлекторні порушення, частіше це вісцеро-висцеральні рефлекси, розлади синтезу і секреції гастроінтестинальних гормонів, таких як гастрин, секретин, галіцистокінін, панкреозімін та інші. Розлади травлення в ротовій порожнині. Травні процеси беруть свій початок в порожненні рота, продовжуються в шлунку і кишечні. Типовим проявом патології травлення є зміни порушення апетиту. Збочення смакових відчуттів проявляється у неприємному відчутті при вживанні їжі доброго смаку та якості. Наприклад, у хворих на рак шлунку виникає відраза до м'яса. Апетит може змінюватися в бік підвищення і в бік пригнічення. Підвищення апетиту зустрічається у хворих на неврози, органічні пошкодження головного мозку, цукровий діабет. Нерідко спостерігається анорексія. Це повна відсутність апетиту при об'єктивній потребі в харчуванні. Види анорексії. Нейродинамічна. Розвивається в результаті гальмування центру апетиту при збудженні окремих структур лімбічної системи. Наприклад, больовий синдром при інфаркті міокарда, коліках, перитоніті. Нейроендокринопатична.
обумовлена органічними пошкодженнями центральної нервової системи, частіше гіпоталямусом, і ендокринними захворюваннями, так звана гіпофізарна кахексія. Диспептична. Виникає при захворюваннях органів травної системи, має найчастіше умовну рефлекторну природу. Інтоксикаційна. Розвивається при гострих і хронічних отруєннях. Невротична. Пов'язана з надмірним збудженням кори головного мозку і сильними емоціями, особливо негативними. Психогенна. Є результатом свідомого обмеження їжі. Наприклад, з метою схуднення. Або як результат нев'язливої ідеї при порушеннях психіки. В патогенезі анорексії лежать два механізми. Перший – зменшення збудливості харчового центру. Спостерігається при інтоксикаційній, диспептичній, нейроендокринопатичній анорексіях. І другий – це гальмування нейронів харчового центру. Спостерігається при нейродинамічній, невротичній і психогенній анорексії. Порушення травлення в порожненні рота найчастіше пов'язане з розладами жування і функціями слинних залоз, привушних, підшипнолепних і під'язикових. Недостатнє жування може бути наслідком порушення іннервації жувальної мускулатури при невриті тричастого нерва, при переломах щелепи, при захворюванні зубів – карієс, пульпіт, парадонтоз. І зараз ми розглянемо карієс зуба. Це патологічний процес, який проявляється демінералізацією і прогресуючою деструкцією, руйнуванням твердих тканин зуба з утворенням дефекту у вигляді порожнини. Переважно пошкоджуються верхні перші великі корінні зуби – моляри, тому що на них припадає найбільше навантаження в процесі жування. На другому місці за частою розвитку каріюса стоять другі великі корінні зуби, на третьому – малі корінні зуби і верхні різці, і на четвертому – ікла. На цьому малюночку ми бачимо справа – здоровий зуб, зліва – зуб, ушкоджений каріюсом, і посередині бачимо запалення яси. Можете зупинити відео і згадати будову зуба. Етіологія карієсу полягає в накопиченні мікробів типу стрептококос та філококо лактобактерій в зубному нальоті. При цьому виникає бактеріальне бродіння вуглеводів з утворенням органічних кислот, зокрема молочної. Вони пошкоджують емаль і відкривають доступ бактеріям у дентинові канальці. Бактерії поглинають кальцій з дентину, розм'якшують його, що спричиняє руйнування твердих тканин зуба. У розвитку каріюса розрізняють такі стадії – стадію плями, поверхневий, середній і глибокий каріюс. На цій схемі ми бачимо патогенез карієсу. На малюночку ми бачимо всі стадії розвитку карієсу. І так, карієс починається з появи білої, непрозорої плями на фоні блискучої поверхні емалі. Проникність емалі в ділянці плями підвищена, а вміст кальцію, фосфору і фтору знижений. Надалі біля пляма змінює забарвлення від жовтого до темно-бурого внаслідок проникнення і розщеплення органічних речовин, а також нагромадження тирозину, який перетворюється в меланін. Поверхневим каріесом називають процес демінералізації і руйнування емалі в межах дентин емалового з'єднання. Пошкодження дентину з утворенням каріозної порожнини дупла
характеризує середній карієс. У випадку заглиблення каріозної порожнини до меж пульпи або до перфорації в пульпу говорять про глибокий карієс. Проникнення інфекції в пульпу через розширені дентинові канальці або безпосередньо через вузьку стрічку розм'якшеного дентину через дно каріозної порожнини і при пенетрації її спричиняє запалення, яке називається пульпіт. Крім інфекції, запалення пульпи зуба може викликати травми і лікування середники, що застосовуються для накладання пломб. Запальний процес у замкнутій порожнині пульпи характеризується значними розладами кровообігу, які призводять до дистрофічних змін і некрозу структурних елементів пульпи. Поверхневим карієсом називають процес демінералізації і руйнування емалі в межах дентин емалового з'єднання. Ось. Пошкодження дентину з утворенням каріозної порожнини дупла характеризує середній каріес. На цьому малюнку. У випадку заглиблення каріозної порожнини до меж пульпи або до перфорації в пульпу говорять про глибокий карієс. Проникнення інфекції в пульпу через розширені дентинові канальці або безпосередньо через вузьку стрічку розм'якшеного дентину дна каріозної порожнини і при пенетрації її спричиняє запалення, яке називається пульпіт. Крім інфекції, запалення пульпи зуба може викликати травми і лікувальні середники, що застосовуються для накладання пломб. Запальний процес у замкнутій порожнині пульпи характеризується значними розладами кровообігу, які призводять до дистрофічних змін і некрозу структурних елементів пульпи. І так, пульпіт – запалення пульпи. Виникає найчастіше внаслідок проникнення мікроорганізмів і хімічних речовин через карієзну порожнину і дентинні канальці. В пульпі відбуваються процеси дистрофії і некрозу. За локалізацією пульпіт буває коронковий, тотальний і кореневий. За перебігом пульпіт може бути гострий, хронічний і хронічний з загостренням. Гострий пульпіт має всі морфологічні ознаки гострого ексудативного запалення і, залежно від виду ексудату, буває сирозним або гнійним. При сполученні каріозної порожнини з порожниною пульпи і проникненні в неї анаеробної флори може розвинутись гангрена пульпи. Хронічний пульпіт розвивається, як правило, поступово. Частіше це самостійна форма. Рідше може бути як наслідок гострого запалення. Морфологічно розрізняють гранулюючий, гіпертрофічний і фіброзний пульпіт. Перший характеризується хронічним продуктивним запаленням із розвитком грануляційної тканини. При фіброзній формі порожнина зуба виповнюється сполучною тканиною, яка інфільтрована лімфоцитами і плазмоцитами. Частим ускладненим пульпітом є періодонтит – запалення з подальшою деструкцією періодонта і кісткової тканини зубних перегородок, з формуванням ясеневої і периодонтальних кишень. На малюнку ви бачите стадії розвитку періодонтиту. На відміну від периодонтиту, парадонтоз – є незапальним захворюванням первинно-деструктивного характеру з хронічним перебігом. Причина його невідома. Захворювання проявляється ретракцією ясен з оголенням шийки, а в кінцевій фазі і коріння зуба без попереднього гінгівіту і периодонтиту. Процес розвивається в ділянці ресів та ікл найчастіше.
Морфологічно відзначають перебудову кісткової тканини альвеол, типу остеопорозу, потовщення трабекул, а також редукцію зникнення капілярів. Недостатність травлення в ротовій порожнині, яка пов'язана з патологією слинних залоз, проявляється розладами слиновиділення у вигляді гіперсалівації або гіпосалівації. Відомо, що привушні залози виділяють серозну слину, а підщелепні і під'язичні змішано, бідно на білки і багато на слиз. Слина містить ферменти – птіалін, мальтазу, а також лізоцим. Враховуючи короткочасне перебування їжі в ротовій порожнині, розщеплення крохмалю в ній практично неможливо. Але ферменти, потрапляючи разом з харчовою грудкою в шлунок, деякий час проявляють там свою дію, а лізоцим має виражений бактерицидний вплив. Гіперсалівація – це збільшення виділення слини. Вона спостерігається при запальних процесах в ротовій порожнині, задишці, отруєннях, у вагітних та істеричних осіб. Гіперсалівацію при уремії слід розглядати як компенсаторний процес, спрямований на виділення продуктів обміну речовин. Надходження в шлунок великої кількості слини спричиняє сув кислотності в лужний бік, що порушує процеси травлення і призводить до загнивання його вмісту. Гіпосалівація зумовлена переважно органічними пошкодженнями слинних залоз, а саме сіалоаденітом, це запалення великих слинних залоз, і склерозом, утрудненням відтоку слини через утворення каменів в слинних протоках, обмеженням функції слиновиділення спостерігається при зневодненні організму, голодуванні, гіпоацидному гастриті, захворюваннях, які супроводжуються гарячкою. При гіпосалівації утруднюється жування і ковтання, висихає слизова оболонка, утворюються тріщини, активується мікрофлора, що й призводить врешті-решт до розвитку стоматиту. І так стоматит. Це запалення слизової оболонки м'яких частин порожнини рота. Може бути самостійною нозологічною одиницею або проявом і ускладненням соматичних захворювань. Залежно від причини розрізняють такі клініко-морфологічні форми стоматиту. Травматичний, інфекційний, інтоксикаційний, алергічний і стоматит при соматичних захворюваннях. Наприклад, при патології серцево-судинної системи, ревматичних хворобах, при порушеннях обміну речовин, при дерматозах, у хрещатка, герпес, червоний плоский лишай. За характером запалення стоматит може бути катаральним, катарально-виразковим, гангренозним з утворенням везікул, пухирів, афт, вогнищ, паракератозу і гіперкератозу. Тонзиліт – це запалення піднебінних мигдаликів. Причиною є мікроорганізми – стрептокок, стафілокок, аденовірус. Сприяє розвитку ангін через переохолодження, спадкову конституційну схильність. За перебігом буває гострим ангіна та хронічним. Гострий тонзиліт або ангіна бувають катарально-сирозно-слизовий, фібрінозний, гнійний, лакунарний, фолікулярний, некротичний і гангренозний. Хронічний тонзиліт – це ексудативно-продуктивний, катаральний, супроводжується гіперплазією і склерозом ліфодної тканини мигдалики. Згадайте, що тонзиліт є перед ревматичним процесом. В лакунах мигдаликів постійно живуть стрептококи і стафілококи. Стрептококи викликають розвиток алергії до себе і аутоалергії до сполучної тканини. У зв'язку з наявністю спільних антигенів це сприяє розвитку системних ревматичних хвороб. Прикладом патології глотки може бути фарингіт, що призводить до порушення ковтання.
Порушення ковтання. Їжа, сформована в ротовій порожнині у вигляді грудки, при ковтанні потрапляє в стравохід. Ковтання – це складний рефлекторний процес, центром якого є група нервових клітин, розміщених в довгастому мозку. Акт ковтання виникає при подразненні рецепторів зіва і м'якого піднебіння завдяки скороченню повздовжної кільцевої макулатури стравоходу. Порушення динаміки стравохода проявляється в її підвищенні – це гіперкінез, або зниженні – це гіпокінез. Гіперкінезія стравоходу виникає при спазмі м'язів, особливо в нижньому відділі стравоходу. Гіпокінезія проявляється зниженням його перистальтики. Крайним ступенем гіпокінезії є атонія, яка виникає при порушенні інервації стравоходу у психічно хворих пацієнтів. На шляху проходження їжі через стравохід можуть виникати перешкоди у вигляді звужень, обумовлених післяопіковими рубцями, пухлинами або дивертикулами. Дивертикул – це сліпе випинання стінки стравоходу. Воно може складатися з усіх шарів, тоді ми говоримо про справжній дивертикул, або тільки із слизової і підслизової оболонок, які випинаються через щілини м'язового шару. І ми говоримо про м'язовий дивертикул. Причинами дивертикулу вважають уроджену неповноцінність сполучної м'язової тканини стравоходу, а також запальні процеси, які супроводжуються дистрофією і склерозом. Дивертикул стравоходу може ускладнитися його запаленням, і тоді ми будемо говорити про дивертикуліт. Матеріал сьогоднішньої лекції ви можете прочитати в підручнику на сторінці 357-401. Ще раз нагадую. Медицину визубрити неможливо. Її можна лише зрозуміти. Гарного дня вам!